Моя оцінка, що якщо апеляційний суд і буде переглядати вирок, який винесений Януковичу, то він повинен його переглянути виключно в частині збільшення терміну тюремного ув'язнення, так як перша інстанція дала 13 років тюрми, а апеляція може дати 15 років тюрми. Це найвища планка статей, за якими засуджений Янукович. Щодо судового процесу, то зрозуміло, що так звані адвокати, точніше, вони мені більше подібні на російських політтехнологів з ФСБшними погонами. Їхня мета тільки одна – жодного слова про право і про правду, жодних доказів і фактів, виключно брехня і їхня інтерпретація подій. Відмазати Януковича і Путіна – от їхнє завдання на цьому апеляційному суді. Принаймні, хоча б створити медійну картинку про те, що, ви знаєте, та взагалі Янукович з Путіним – це дві людини, які зберегли територіальну цілісність України. І тільки для цього вони наполягали в суді, щоб запросити свідком мене, для того, щоб не почути відповідь. Вони всі відповіді почули в суді першої інстанції, а для того, щоб задати їхнє питання. Їхнє проросійське питання з їхньою проросійською інтерпретацією. Те, коли вони кажуть, так звана агресія, так звана революція, ці адвокати порушують закон. Тому що у нас в нормах закону визначена революція гідності, у нас в нормі закону визначена російська агресія, у нас в нормі закону визначена окупація Росією території України. Якщо адвокат порушує закон, цих адвокатів шию треба гнати. Хай в Росії виступають. Це взагалі відповідальність дисциплінарної комісії колегії адвокатів.